Сьогодні, 11 жовтня, біля міської ради Дніпра близько 300 ліцеїстів університету митно-податкової справи з посиленою військовою підготовкою склали клятву на вірність України. Юнаки присягнулися з гордістю нести звання ліцеїста, сумлінно навчатись, поважати та любити рідну землю, жити чесно, діяти за совістю та боротися за справедливість. Хлопців прийшли привітати їх батьки та родичі, деякі зі сльозами на очах слідкували за церемонією. Текст клятви зачитав просула Дмитро. Дмитро, я вас вітаю. Скажіть, будь ласка, які враження від сьогоднішньої церемонії? Ну, для мене це дуже важливо, бо я у майбутньому буду служити у військах України, буду захищати свою родину, свою країну. І для мене це дуже важливо. Мені треба фізична підготовка. В цьому ліцеї мені все це дадуть. Дякую. Також на заході був присутній заступник міського голови Олександр Шикуленко. Слухаємо його пряму мову. Військовий ліцей – це означає, що хлопці або дівчата, які його закінчать, вони самі обирають своє майбутнє. Але досвід показує, що більшість з них, подавляючи більшість, йдуть до лав в Збройних сил України або до лав правоохоронних органів. Фактично ми зараз готуємо майбутню зміну нашим професійну зміну, бо далі вони вступають у військові училища, і ми готуємо професійну зміну нашим сьогоднішнім офіцерам, і ми сподіваємося, що це наше майбутнє нашої армії. Його треба вчити, виховувати. Як людина, яка також пройшла лави армії, і, мабуть, всі так чоловіки, я хочу побажати, по-перше, це сили, відваги, сміливості, наснаги у вчинні, і мати перед собою мету, бо мета для кожного ліцеїста, та й взагалі для учня, це найголовніше. Мати мету і йти до неї.